Радикальної партії до запитання запрошується Олег Валерійович Ляшко. Олег Ляшко, Радикальна партія. У мене запитання до прем'єр-міністра Володимира Гройсмана. На цьому тижні директор НАБУ, звітуючи в парламенті, повідомив про те, що в результаті розслідування встановлено розкрадання в Приватбанку 150 мільярдів гривень коштів українців. Скажіть, будь ласка, що робить українська влада для того, щоб повернути ці кошти? Чому ми чуємо повідомлення про розслідування афер колишніх власників Привата, Коломойського і Боголюбова, у Лондоні, але не чуємо жодних розслідувань в Україні? Ви нам розказуєте про те, що немає коштів на підвищення зарплат і пенсій. Якщо ви повернете вкрадені Коломойським і Боголюбовим 150 мільярдів гривень, ось вам кошти для того, щоб встановити мінімальну зарплату для українців 15 тисяч гривень на місяць, мінімальну пенсію 8 тисяч гривень на місяць. Я не знаю жодної іншої країни, яка б дозволяла так безнаказано грабувати українців, і щоб ті, хто їх пограбував, за це не відповідали. Ми вимагаємо від влади, від уряду зробити все, щоб повернути вкрадені кошти. Дякую, Олег Валерійович, шановний, за ваше запитання. Насправді, державні фінанси і те, що належить українцям, це святе, і тут ніхто не має робити ніяких виключень. Що стосується цього важливого і чутливого запитання, тому що стосується десятків мільйонів українських громадян, це питання, на це питання відповідь надавав міністр фінансів на минулому засіданні уряду з точки зору того, що робить уряд. Можу вам сказати, що від імені уряду цим питанням займається Міністерство фінансів при повній підтримці самого уряду і Міністерства юстиції. Також всі юридичні питання проводить сам безпосередньо Приватбанк, в якому створена професійна незалежна наглядова рада, незалежна, я це підкреслюю, з фахівців світового рівня, і також новий абсолютно незалежний менеджмент самого Приватбанку. Зараз є сотні чи десятки справ і в українських судах. Я знаю про те, у мене немає деталей про те, що ведуться розслідування як Генеральною прокуратурою України, так і Національним антикорупційним бюро, те, що ми чули з цієї трибуни. І фактично, я думаю, що це питання справа честі для того, щоб довести його до логічного завершення цими правоохоронними структурами. Ми не маємо права ні вести ні розслідування, ні якихось інших заходів. Але знаю точно, що Міністерство фінансів дуже сумлінно і відкрито працює над тим, щоб дати весь доступ до всієї інформації, подавати всі необхідні юридичні кроки для того, щоб відновити справедливість і визначити ступінь порушень при цьому питанні. Я не хочу заглиблюватись в далі юридичні тонкощі, тому що все те, що ми будемо говорити сьогодні публічно, як представники уряду, може бути використано проти України. Тому, от, в принципі, така відповідь. Дякую за ваше запитання.